Вітаю на Константі. Як ви можете знати, Китай – це тоталітарна держава, яка істотно обмежує своїх громадян у правах. Це проявляється в кожній сфері життя і в різних формах. Однією з таких форм пригнічення свобод людини є система соціального рейтингу в Китаї. Сьогодні давайте розберемося, що це таке. Соціальний рейтинг або система соціальної довіри в Китаї – це автоматизована система норм, правил і обмежень, насамперед законодавчих, моральних, соціокультурних, етичних. Виконання встановлених правил китайська влада схвалює, а за порушення – карає. За допомогою такого інструменту Комуністична партія Китаю намагається сформувати у своїх громадян певний механізм поведінки, а також розвинути самоцензуру. Якщо на Заході система скорингу може застосовуватися лише банками та іншими фінансовими установами, аби перевірити кредитоспроможність громадян, то в Китаї ця система може працювати на абсолютно всі сфери життя. Система соціальної довіри в Китаї передбачає боротьбу за бали, прямо як в комп'ютерній грі. За позитивні, на думку партії Китаю, дії, бали нараховуватимуться. Наприклад, за участь у провладному мітинзі або за покупку здорового дитячого харчування. А от за покупку порнографії, куріння в невідведених для цього місцях, штрафи і так далі, бали віднімаються. Як це працює? Ті, хто мають рейтинг А, а це більше 1300 балів, знаходяться у червоному списку, а всі інші – в чорному. Для тих, хто потрапив у червоний список, надаються пільги. При вступі до школи, соціальних виплатах, оформлення страховки, зокрема медичної і так далі. Ті, хто належать до групи С, регулярно перевіряються та мають обмеження. Будь-хто, хто входить до найнижчого класу D, а це менше 600 балів, більше не може претендувати на керівні посади, а той взагалі може бути звільнений. Також така людина отримує урізані соціальні виплати та втрачає свою кредитоспроможність. У всій цій ситуації радує лише те, що ця система поки що не працює на всій території Китаю, а лише в окремих містах та регіонах. Однак недалеко ті часи, коли за абсолютно кожним жителем Китаю будуть безперервно стежити, а його приватне та публічне життя буде повністю контролюватися. Я Матекудасай.